Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святої Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Сказав Господь своїм учням: «Вважайте, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відмірюють, та ще й причиняться вам. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має». І сказав їм: «І царством небесним воно так, як з чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень, насіння те кільчиться і росте. А як він сам не знає, сама від себе земля плід приносить. Спершу стебельце, потім колос, потім повну колосі пшеницю. І коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали, і мовив: до чого порівняємо Царство Боже? Або у якій притчі ми його представимо? Воно немов гірчичне зерно, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіяне зійде, стає більшим від усякої городини і пускає таке велике віття, що Царство Небесне може сховатися в його тіні. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, наскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив їм. На самоті ж пояснював усе своїм учням». У сьогоднішньому Євангелії знову повертаємося до головної теми проповіді Ісуса Христа. Розпочинає Євангеліє від Марка словами, чотирма закликами: «Сповнився час, Царство Боже близько, покайтеся, наверніться». Сьогодні знову Ісус повертається до цієї ж теми проголошувати Царство Боже, яке є його головною місією. І знову можемо запитатися разом з учнями: а чим є це царство? Як поясниш нам, учителю? Вчора ми слухали притчу про сіяча, який щедро сіє. Сьогодні знову ця притча, знову притча про Царство Боже є в порівнянні із насінням. Царство Боже, яке росте, прийнявши раз до серця, продовжує рости, зростати і неначе закорінюватися, пускати коріння в серці людини. А з іншої сторони, Ісус ще також порівнює сьогодні Царство Боже не тільки до пшениці, яка незалежно від того, від чоловіка, який посіяв, від того, хто сіяв, але приносить плід, тобто зростає сама в собі, якщо попала, звісно, на добрий ґрунт. То порівнює також Ісус Царство Боже і до гірчичного зерна, яке є найменшим, але тим паче, коли проростає, стає великою рослиною. Як в іншому Євангелії каже, птахи небесні приходять, щоб на ньому гніздитися, тобто на ньому засісти. Ось Царство Боже не є якоюсь великою наукою, але є простотою Слова Божого, яке закинуте в серце людини, проростає. І неначе подібне, як після зустрічі з Ісусом, ніколи не можна повернутися таким самим. Господи Ісусе, навчи слухати Твоє Слово і вміти чути Його, так як Ти це закликав апостолів. Ми знаємо, ми є знавцями Твого Слова, але допоможи нам бути слухачами Твого Слова за прикладом Твоєї Матері Марії, яка приймала Слово, зберігала його в своєму серці і виконувала в щоденному житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.